Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Політика.ua продовжує наш ефір, і ми будемо піднімати питання енергетичного сектору з гостем нашого ефіру, експертом з енергетичних питань Дмитро Марунич. Пане Дмитре, рада вітати вас у нашому ефірі. Доброго дня. Отже, з 1 жовтня українці отримають нові тарифи на електроенергію. Для найбільш економних споживачів вони знизяться до 1 гривня 44 гривень. Нагадаю, що сьогодні це 1 гривня 68 гривень. Дехто із експертів у нашій студії назвав це рішення уряду популістичним, оскільки все ж таки комусь доведеться заплатити за електроенергію. Як ви вважаєте? Ну, я тут не можу не погодитися. Не знаю, хто саме про це говорив, але дуже, дуже проста, як то кажуть, штука відбулася. Для чого було, на жаль, об'єктивно необхідно піднімати ці тарифи, оскільки величезні диспропорції на ринку електричної енергії. Це борги. Борги перед Енергоатомом, борги перед цим, як Укргідроенерго, таке інше. Чому? Тому що є спеціальні обов'язки, так звані в законі, і це означає, що хтось має дотувати постачання електричної енергії населенню. От поки що його дотував фактично більшою мірою Енергоатом, він продавав половину виробленої електроенергії за ціною 15 копійок за кіловат-годину. Це, а вартість у них, собівартість приблизно в 70 копійок. Ви розумієте, що ця різниця кудись має, як то кажуть, лягти. І тому він дотував ці поставки, і в принципі підняття тарифу було частково могло вирішити це питання об'єктивно. На жаль, влада пішла іншим шляхом, і тому і питання не вирішені, якась така безглузда конструкція вийшла. Бо диспропорції на ринку електричної енергії є, вони нікуди не зникли, вони залишаються, і вони певною мірою загрожують його нормальному проведенню. От якось так, хочу коротко. Тобто, в принципі, для деяких споживачів цю ціну знизили, а от, власне, що робити із цими боргами, невідомо. Дивіться, для тих, хто споживає, ну всіх, хто менше 250 кВт-годин на місяць, для них зменшили на 20 там чимось копійок, яких незначне зменшення відбулося. Повторюся, фактично, з причини, точніше, після цього рішення в цілому зберуть приблизно 6 мільярдів гривень менше грошей з ринку. І ця різниця теж має бути якимось чином. Ну, а звідки, взагалі, яким чином це зменшення відбулося? Операторам системи розподілу зрізали частину тарифу, так званого РАП-тарифу. От. Тому за рахунок цього РАП-тарифу, бувши колишніх обленерго, вдалося зменшити трохи ціну на електроенергію для населення тариф. От, в принципі, все. Це, ну, як то кажуть, таке, не знаю, тимчасове рішення, бо нікуди ж не зникли усі ці проблеми на ринку, вони ж нікуди не розсмокталися. Що буде далі? Треба буде піднімати тариф. На жаль, об'єктивно, з покриттям всіх... Тобто це, по суті, не об'єктивна ціна на електроенергію, наскільки я розумію. Об'єктивна, і навіть гривня 68 також не об'єктивна. Об'єктивна за 3. Більше 3, так, більше 3 гривень. Ну, можна це порахувати. Це для того, щоб не було боргів. Можна порахувати, є ціна, ну як вона має обчислюватися, якщо закон запровадити. Беремо ринок, біржу на добу наперед, там десь 2.10-2.15, ну, ціна. Плюс тариф операторів системи розподілу. Ну хай його там навіть частково, цей РАП-тариф з нього видалять, ну це все одно буде там приблизно 0,8-0,9 гривні за кіловат-годину. Додаємо, плюс тариф цього оператор системи передачі компанії «Укренерго», він теж там є. Плюс ПДВ, там навіть далеко за 3 гривні виходить, розумієте, якщо так рахувати. Тому такі от об'єктивні речі, ну це добре чи погано, дивіться, щоб цього не було, треба переписати закон про ринок електричної енергії взагалі. Просто від нього відмовитися. І тоді держава може шукати якісь інші виходи, там щось там дотувати чи не дотувати. Поки що ситуація виглядає трохи безглуздо. Оскільки діє закон. Ну, закон про ринок електроенергії діє. Ну, ви про це маєте, ну, звичайно, на увазі? Звичайно, це цей закон, так. Він, там ці спецобов'язки поки що вони тривають, але їх треба буде скасовувати, бо вони мало давно вже бути скасовані. Ну, з законом. Це ж тимчасовий захід. Пане Дмитре, як ми можемо переписати закон, якщо, в принципі, цього третій енергопакет, наскільки я розумію, вимагає? Ми ж йдемо до європейського енергетичного ринку. Ну, так, треба, щоб держава визначила, чи вона кудись йде, чи вона думає про ціну на електричну енергію для внутрішніх споживачів. От і все просто. Неможливо буде безкінечно людям брехати. Розумієте, бо оскільки, якщо цього не робити, зараз перед Енергоатомом величезна кількість контрагентів вимагають погашення власних боргів, бо вони ж якісь роботи роблять, здійснюють, Енергоатом не встигає з ними тимчасово розплачуватись. Там вже серйозні проблеми, досить серйозні проблеми. Компанія не дотримує грошей, вона не може
ну, я сподіваюся, що на належному рівні безпека підтримується, оскільки, розумієте, що таке безпека роботи атомних енергоблоків. Це вже питання трохи іншого порядку. Але принципово ситуація не змінилася, і вона навіть трохи... І принципово ми стоїмо перед опалювальним сезоном, чого очікувати далі? Ну, дивіться, влада, наскільки я розумію, трохи боялася того, що зараз зростуть суттєво тарифи на опалення, вони зростуть, вони вже зросли, і треба якимось чином хоча б, як то кажуть, підсолодити народу оцю неприємну новину. І от пішли на таке незначне зниження тарифу на електричну енергію. Але ж на опалення тарифи об'єктивно зросли, оскільки газ подорожчав суттєво. Це в Києві на 30 приблизно відсотків будуть підняті тарифи для населення. Це вже є рішення відповідне, я розумію. В Чернівцях аж на 70%. Там газ подорожчав. Тому така досить неоднозначна ситуація. До речі, скажу вам ще одна штука така неприємна. От Нафтогаз, він постійно звітує, що 17 мільярдів накопичили, навіть 17,2 вже мільярди накопичено у сховищах, але ж там нафтогазівського газу не так вже й багато. Більше 4 мільярдів – це газ нерезидентів, 4,6 приблизно – це газ технологічний, і чим більше треба закачувати, тим більше має бути технологічного газу, така закономірність роботи. І якщо так уже жорстко підходити, то там 3 мільярди мають тримати незнижуваного залишку оператор, точніше, як постачальник «Стальної надії», це нафтогазівська компанія дочірня. І всього виходить, ну, щоб ви розуміли, разом з видобутком «Укргазвидобування», який є постійно, який падає, до речі, чомусь, не знаю, знову на 5% він зменшився, там ситуація досить неоптимістична, я сказав, навіть критична. Тих 13 мільярдів ресурсів, які доступні на опалювальний період. Це для населення. В минулому році, ну не тільки, теплокомуненерго також. В минулому році спалили 13 там, з копійками цих мільярдів. Так от, якщо зараз порахувати, саме нафтогазівського газу, видобування наше може в ідеалі надати там 8 мільярдів, там плюс-мінус. А якщо воно зменшується, буде навіть менше. Плюс десь 4 реальних мільярди – це нафтогазу, як такого. Їх газ, їхній газ. Не якісь там інші. Отака от не дуже приємна ситуація на фоні. А, ще останнє. В фінплані «Нафтогазу» не було передбачено в цьому році грошей на закачування. Думали, що якось воно пройде. На закачування саме. Ні, ну імпортного, вибачте, тільки імпортного. Лише власний ресурс хотіли закачувати. Ну, економлять гроші. Не знаю, де вони ті гроші вже дівають. Тобто вони збираються там переїжджати в новий офіс. Оренда мільярд гривень на кілька років, правда, розумієте? Оренда, ну це вже навіть за Коболєва, що угоду цю підписував, не знаю, чи піде на це від ринку. І до чого це веду? Що ситуація, м'яко кажучи, така собі, не дуже оптимістична. Сподіваюся, що нібито з газом то проблем немає, ну крім ціни, ціна колосальна. До чого? Але ж ціна, чекайте, ну ціна ж у нас річна, річні пакети. Ні, це для населення річні. Ви ж розумієте, що Нафтогаз, якщо мова зараз буде йти про імпорт газу і закачування до сховищ, то треба буде купувати імпортний газ, реальна ціна якого зараз 15,50 приблизно. Ну, на біржі українській 15,50. Тобто це вже понад, ну, $550, да, за метр кубічний десь, приблизно такі ціни. Вони сьогодні досягли вже максимального. Ну, дивіться, це все написано в законі. Ціни. Знову ж повторюється, що написано, так написано в законі, що має бути ринково баланс попиту і пропозиції. Ну, як по-іншому може бути? Якщо комусь щось не подобається, треба скасувати закон. Все. Скасувати, переписати цей закон. Інакше це все буде якось неправильно і буде мати певні наслідки. І ми вже їх маємо, ці наслідки. Ймовірно, «Нафтогаз» буде дуже збитковий за результатами поточного року. Ну, від цього виду діяльності, не знаю, може їх там транзитний контракт витягне, побачимо. Але будуть досить неприємні наслідки. І оця вся історія, ці розповіді про те, що ми тут побудували потужну, ну що, бачите, воно добре працює, коли зовнішня кон'юнктура сприятлива. Все. Коли вона є несприятливою, ніякий там мегапотужний бізнес. А, і останнє. Я вже навіть не знаю, чому дивуватися. Це минулого тижня є пан Ватерландер, цей іноземець, який величезні гроші отримує, заявляє, що видобуток може впасти до кінця року на мільярд кубічних метрів. Із негараздів в системі Прозоро. Стоп. Любі друзі, скільки років ви там вже сидите? Всі. Отримуєте мільйони, десятки мільйонів гривень. І тут у 2021 році, у другому півріччі... Ну, навпаки, стоїть питання про те, щоб збільшити видобуток власного газу. Не знаю, почитайте це в відкритих джерелах. Система Прозоро. Дійсно, там є проблеми, це так. Система Прозоро найпродуктивніша система, гальмує закупівлі. І, ну, я не знаю, чому воно падає. Воно, ймовірно, не тільки за системи Прозоро падає, а з тієї причини, що або неправильні були свого часу рішення ухвалені,
або ну люди не відповідають за свої слова. Розумієте, якщо ви не можете організувати процес, напишіть заяви на звільнення, поверніть державі величезні кошти, які ви отримали, десятки мільйонів гривень. Якщо ну ви ж не здатні організувати виробничу діяльність компанії, навіть скаржитись на систему ProZorro. Я лише констатую факти, розумієте? От і все. Не знаю, що буде зараз Вітренко робити. Це складне питання для нього особисто. Пане Дмитрі, ще факти... складне питання залишається, наскільки я зрозуміла, з вугіллям. І тому у нас вугілля, можуть там бути зовсім погано загрози вугілля, з опалювальним сезоном. Суттєво менше, ніж має бути зараз. Окремі станції, значить, блоки на теплоелектростанціях просто зупинені. Цей Центренерго не працює, і станції компанії ДТЕК. Там взагалі системна проблема, і дійсно є певні ризики того, що під час опалювального сезону треба буде відновлювати імпорт електричної енергії з суміжних країн Російської Федерації і Білорусі. Зараз вони заборонені законодавчо, але... До жовтня, по-моєму. Ну, до жовтня. Тому до жовтня і заборонили, оскільки після жовтня може статися ситуація, коли або аварійна допомога, або... Ну, розумієте, з останнім тут що сталося? Дуже також... Є ж ринок електроенергії, там обмежували ціну на біржі. І були навіть прецеденти, коли ціна дуже суттєво спадала. І це не давало можливості теплоелектростанціям за умови дуже дорогого вугілля, вугілля також дуже подорожчого, продавати електричну енергію з маржею. Вони просто зупинялися. От Донбасенерго, наприклад, Слов'янська теплоелектростанція зупинилася. От тільки на минулому тижні поновило свою роботу. Зараз підняли на біржі, фактично скасували регулювання. Ціни піднялися суттєво на біржі, суттєво піднялися. Це викличе різке зростання вартості електроенергії для промислового сектору. А це позначиться на цінах на продукти, наскільки я розумію. Тобто ми все одно заплатимо українці. Менше заплатимо за електроенергію, але заплатимо... Не тільки на продукти, на все, що десь споживається електрична енергія. Тому що, ну, щоб ви розуміли, червнева ціна середня була 1200 гривень за мегаватт-годину на біржі, 1200. Як тільки от з 1 липня ще там зараз порахують, з 1 серпня, коли скасували ці обмеження, вона підскочила і була 2,10, я вже казав про це, потім 2,60, ну більше 2 гривень. Отаке відбулося зростання. Звичайно, це було необхідно, оскільки генерація просто не може генерувати електричну енергію. Ну, для, необхідно для генерації теплової, оскільки вона просто не може купити антрацит. ДТЕК вже везе вугілля з Казахстану, я не знаю, там не газову групу, скоріш за все, здається, в Казахстані немає антрациту в достатніх обсягах. Ну, з Росії, звичайно, імпорт є, він великий вугілля. Він всі останні роки десь, ну це у нас найбільший був постачальник вугілля в Україну після того, як ми припинили контролювати шахти на Донбасі. Тому що, ну, об'єктивно, якщо не привезти це вугілля, у нас би просто не працювали блоки теплоелектростанцій, у нас антрациту взагалі не було. З 17-го року, пам'ятаєте, блокаду, коли організували ці відомі люди, які зараз, до речі, окремі з них знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання, там той же пан Семенченко, то ж він був, до речі, один з тих суб'єктів, які все це організовував. Навіщо, які, до яких це наслідків, врешті-решт, призвело? Ну, от, зокрема, це також оці такі віддалені у часі наслідки, які ми маємо зараз. Ну, хто за цим стояв? Ну, це держава має відповідати на ці питання. Думаю, що ну, не було аж занадто такого щось страшного, якщо б той же самий ДТЕК, який видобував вугілля на непідконтрольних територіях, якимось чином його сюди привозив. Оскільки цю різницю ми все одно покриваємо тепер імпортом з Російської Федерації. От і все. Розумієте? Ну, до чого це було зроблено? Ким? Навіщо? Ну, можна, звичайно, на цю тему багато говорити, але факт є, як то кажуть, зараз. Так, а вугілля альтернатива – це що може бути замінити? Для вугілля поки що нічого. Ми не здатні просто закрити наші теплові електростанції, ну і вони виробляють, ну, більшість з них працюють 25-30, ну фактично так. Газ ще дорожчий. Ні, можна теоретично, ну там з певних умов спалювати там газ. Не на всіх блоках є там блоки, але це буде просто космічна собівартість електричної енергії. Я навіть не хочу зараз припускати, скільки це буде. Це ну точно вдвічі більше, мабуть, ринку. Хто буде за це платити? Ну це не вихід. Ну ціна на біржі зараз 15-50 ціна. От зараз актуальна. А на червень місяць вже були ці ф'ючерсні контракти по 18, ну фактично на наступний місяць постачання, по 18 гривень за один куб. Тобто тут негайно потрібно вирішувати питання із закачкою газу, наскільки я розумію, і з імпортом вугілля. Ну,
Так, звичайно, потрібно. Хто буде цим займатися, не зовсім зрозуміло, оскільки там вже є приватний сектор, розумієте. Є антикризовий штаб, от, наскільки відомо, Шмигаль проводив його там тижні два тому. Ну, знову констатували певні там недоліки, сказали, що треба активніше готувати. Запровадили штаби антикризові у регіонах. Ну, фактично, все до чого. Ну, є навіть протоколи в відкритих джерелах цього штабу, до чого домовилось. Наскільки розумієте, ти ж не можеш сказати, вугілля з'явись на складах. Воно ж має звідкись приїхати. Uh-huh. Зараз його немає, тому, ну, розумієте, якщо повториться ситуація минулого року, то просто будуть вимушені розпочати імпорт електричної енергії з Російської Федерації і Білорусі. Ну, а альтернатива – це вірні відключення. Я думаю, теж її ніхто не хоче. Розумієте, ну, реально, серйозні речі, люди будуть без світла сидіти. Ну, то кому це потрібно? Тож ж, як то кажуть, тому ситуація досить складна. Чесно кажучи, не зовсім розумію, що там собі влада діє, там в особі Офісу Президента або Кабінету Міністрів України. Ну, от рішення про тарифи для населення, ну, воно, як бачите, ну, в принципі, не знаю, краще вони їх не чіпали взагалі. Це теж так було не рішення, але принаймні воно там, ну, гірше від того не було. Ну, от і все. Дякую за розмову. Дмитро Марунич, експерт з енергетичних питань, був гостом нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському. Не примикайтесь, ми працюємо для вас.